Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Я радий вітати усіх, хто щойно до нього долучився. Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань, гість нашої студії у наступні 20 хвилин. Пане Сергію, радий вас вітати. Аналогічно, вітаю вас. Отже, пане Сергію, на фоні трагічних новин з Близького Сходу стало відомо, що ціни світові на нафту, вони пішли вгору. Власне, чи могли б ви нам пояснити залежність цих тенденцій одне від іншого? Ну і, власне, наскільки довготривалими можуть бути такі тенденції? Це спекулятивні очікування, оскільки напруга висока і є, ну не скажу висока, але вірогідність того, що війна почнеться серйозно в цьому регіоні, ну між Штатами, ну, з участю Штатів, Іраном, можливо, ще якісь учасники, а це буде означати падіння видобутку. Ну якщо там з Іран він і так небагато, але якщо візьмуть участь інші країни, то там можуть бути проблеми. І оце реакція на перспективи падіння. Тобто його фактично ще немає? І ще нема. Це спекулятивна реакція на політичні події. Якщо ситуація владнається найближчим тижнем, це, ну, досвід свідчить, що якщо ситуація спаде найближчим тижнем, то ціни повернуться. Навіть в ситуації, коли була атака на родовища та переробні заводи Саудівської Аравії, і там, ну, були збитки, і дійсно стали заводи, і значить, на декілька тижнів з експлуатації вийшли серйозні родовища, там були серйозні обсяги. І тоді теж скаканули ціни, і там потирали руки аналітики видобувних країн, що це там до 100 доларів. І, ну, воно дуже швидко. Як тільки новини з'явилися, що протягом трьох тижнів Саудівська Аравія полагодить збитки, зразу ж пішло назад і повернулося. А тут ще тільки очікування. Тому я думаю, що якщо ситуація стабілізується, ці ціни повернуться. Це спекулятивні. Пане Сергію, а сьогодні є ті, хто потирають руки і хто зацікавлений у навпаки ескалації? Ну, видобувні компанії, ті, власне, участь Росії, значить, в цій цій каші, вони багато в чому продиктовано, що тримаючи напругу, ну, вони там, скажімо, купу проблем вирішують. Однак одна з питань, присутність і підтримання напруги, допомагає підтримувати, ну, до певної міри під завищену ціну. Бо якби не було напруги на Близькому Сході, ціни було б у районі 50 доларів за барель. Це економічно, це ті ціни, які можуть задовольнити всі країни основні видобувні. Ну, собівартість плюс прийнятний прибуток. Ну, практично всі могли б працювати і на 50 доларах, а оці 10 доларів, що триваються зараз, ну, це надбавочка за те, що відбувається на Близькому Сході, ну, та напруга навколо Сирії там і так далі. Скажіть, чи буде це відчутно в Україні і як швидко? Це може, якщо буде така війна і скакануть ціни, то ми, звичайно, відчуємо і на цінах на пальне, і на цінах на газ. Як швидко це може відбутися? Дуже швидко. Якщо оця ціна протримає, там іде люфт квартальний, то якщо ця ціна квартал протримується, зразу ж вона в формулах на газ, ми її зразу ж відчуємо. В довготривових контрактах там формульне ціноутворення і там бере участь ціна на нафту. Скажіть, а для економіки України в її нинішньому стані це відчутні процеси? Наскільки вони будуть, ну, дивлячись, наскільки стрибне, ми як імпортер, нето, практично нетоімпортер нафтопродуктів, і десь в третину ми імпортуємо газу, який споживаємо, то це ми відчуємо дуже серйозно. І, ну, звичайно, що підвищення цін, ми експортно-орієнтована країна, тобто якщо здорожчують енергоносії, які ми імпортуємо, ну, яка промисловість, вона в цілому ж споживає імпортні, то здорожчає продукція і це стане на перешкоді. У нас зараз підсилилась гривна, це також тисне на експортерів, і ще якщо здорожчають імпортні енергоносії, це буде додаткові проблеми створить. Пане Сергію, тим часом відбуваються паралельні процеси, зокрема запуск турецького потоку. Урочисто його відкривають президенти Туреччини та Російської Федерації. Наскільки тут вплив на Україну буде більш відчутним? Ну, ми втратимо частину транзиту, але не таку велику. Чи дійсно, що ці 15 мільярдів пропускна спроможність нової гілки – це те, що втрачатиме, по суті, Україна? Ну, подивимось, наскільки буде завантажений цей газогін, оскільки
тут же ж треба, щоб ще на Європу, і там будеш працювати третій енергетичний пакет, це, скоріш за все, він буде не повністю завантажений. Тобто треба ще, ну, поки що є інформація, що балканські країни і Болгарія декларують, що вони будуть брати через турецькі. Ну, тобто, це 15 мільярдів кубів, це не катастрофа, але це немало. Ну, тобто, це повз нас. Чому в Україні настільки менше уваги приділялося саме будівництву Південного потоку, на відміну від Північного? Турецького. Південний зупинили. Турецького, так. Турецького. Ну, розумієте, якщо з Росією тут політика, і, ну, зрозуміло, що і Штати підключалися, тут з Туреччиною там все ж таки менше політики, більше економіки. І, ну, турки, значить, мають право будувати ті газогони, які вважають за доцільне. І, ну, тут набагато менше. Розумієте, для випадку Північного потоку це суто політичний проєкт. Ну, щоб там їм це не казали, це політичний проєкт, спрямований на завдання Україні економічної шкоди. Кажуть, що треба збільшувати постачання. Вибачте, у нас на 150 мільярдів нашої трубопроводної системи, ми їх завантажуємо на 100 мільярдів, я вже забув коли. Ну, 80. У нас майже наполовину труба пуста. І нащо вкладати величезні кошти, будувати щось, якщо можна. Ми не використовується те, що вже є. То це суто політичний проєкт. І тут відповідно до нього ставляться. Ну, значна частина Європи і Штати тиснуть, розуміють, що єдина, хто виграє, це частина німецьких та австрійських компаній, які заробляють на будівництві. А так, з геополітичної та з питання енергетичної безпеки, воно просто спрямоване на завдання шкоди Україні. Та, ну, це практично всі розуміють. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи можливі проблеми в Україні з постачанням газу у віддалені куточки, повз які відбувалося постачання газу, в тому числі на Туреччину? Ні, я думаю, що це питання... Нафтогаз займався цим питанням. Там, наскільки я знаю, всі ці питання вже вирішені. Тобто там не буде. Колапсу якогось не буде. Колапсу не буде. І там щодо ТАНАПу домовлялися, там займалися цим питанням. Я так з інсайду знаю, що ці всі проблеми повирішували там. Скажіть, ну, це готувалися до цього, тобто знали, що турецький потік буде. І тому... А якщо говорити про інтереси інших країн, зокрема Молдови, наскільки для цієї країни буде складним вирішення нинішньої ситуації? Ну, знову ж таки, наскільки я знаю, якщо проблеми могли бути в Молдові, якщо б транзит через Україну зупинився. Оце була би біда. А так, бо там немає альтернативи. А так, я думаю, наскільки я знаю, з Молдови буде все в порядку, поки в нас є транзит в достатніх обсягах. Тобто в Молдові можуть бути проблеми, якщо транзит впаде до мінімальних обсягів, зазначених в контракті, 40 мільярдів. Там можуть бути певні проблеми. 65, а, ну, думаю, що, ну, прогнозують, що оскільки турецького потоку цього року, ну, з високою вірогідністю не буде. Північного потоку. То десь прогнозують 80 мільярдів. Не було б турецького, було б 90. Там буде достатньо газу, і я думаю, що в Молдові проблем з постачанням газу, з забезпеченням теж не буде. Стосовно згаданих вами перспектив запуску Північного потоку, власне, на які факти ви покладаєтесь? І як оцінювати цю інформацію про те, що призупинена оця вже завершальна ділянка будівництва? Там проблеми. Розумієте, в принципі... Основна причина – це санкції американські? Так. Ну, звичайно, щоб, значить, чекали, яким чином відреагують німці. Розумієте, тут так. Свого часу були подібна ситуація за часів Рейгана, коли будували наш, зараз ГТС, яка функціонує на Україні, і так, тоді також американці були категорично проти і були санкції. Але тоді будували німецькі компанії, і німецький уряд їх підтримав. Тобто були компенсовані збитки там, і так далі, і так далі. Зараз ж будують не німці, у німців нема технології. Зараз будують треті компанії, італійці, швейцарці, а їм це цього не треба. І вони зразу вже закрили, ну, швейцарська компанія, яка зараз трубопланник, якої експлуатує, зразу вже припинила роботи і звернулася до Держдепу з проханням роз'яснити ситуацію. В німців, росіян технологій практично нема. В росіян є трубоукладник
власний. Але, по-перше, він набагато менш потужний, ніж ті, які користуються європейські компанії, от, зокрема, швейцарці. А по-друге, в них нема досвіду укладки труб. Ну, тобто вони його купили, але він там стоїть десь на далекосхідних портах і відслідковують його рух, він там і стоїть. Він не почався рух до Балтійського моря. Тобто я так розумію, що росіяни поки що не розуміють з німцями, що робити, і велика вірогідність, що вони будуть намагатися в судовому порядку поки що. Перше почати. А це час. Ну, судові розгляди от з таких питань – це чималий час. Все йде до того, що в цьому, ну, що так чи інакше вони, звичайно, знають. Там дуже небагато залишилось. Скоріше мова йде про те, що, ну, затягнеться, але не про те, що не буде. Хоча оцінюють вірогідність до 15%, що може і не буде і Північного потоку. Тобто, ну, не виключається. Не виключається, але, ну, надто вже багато, далеко зайшло. Тому, скоріш за все, мова йде просто про затягнення часу. І друге питання, як він буде завантажений, наскільки він буде економічно доцільний, для тих, хто його експлуатує. Ну, це перш за все росіяни, австрійці і німці. Ну, тих, хто буде експлуатацією займатися. Тому як він буде окупатися? Що також існує велика вірогідність, що це буде валіза без ручки. І для росіян це дійсно суто політичний проект, який не окупиться для них ніяким чином. Ну, оце найбільш такі вірогідні сценарії розвитку подій, що вони його добудують там за рік чи за два, значить, додаткові кошти будуть вкладені, і потім ще й експлуатаційні проблеми будуть пов'язані з тим, що третій енергетичний пакет почне працювати. Американці до того набудують термінали, почнеться. От, до речі, якраз про це я хотів спитати, які перспективи, власне, присутності американського газу на європейському ринку от на той час? Є два процеси в Америці, які, ну, значить, поки що повз уваги. Зараз різко знизилась ціна газу в Європі оцього літа. І якби не оці скандальні моменти, взагалі могла ціна не збільшитися, з літня залишитись. Оскільки перенасичується ринок газу європейський, поновили роботу декількох серйозних родовищ норвежці, збільшили постачання з півночі Африки, і американці поступово нарощують свої. І ринок газу перенасичений. Чому росіяни і пішли зараз на ці компроміси, оскільки вони дуже бояться втратити ринок, який з них вже потихонечку можна... Ну, на компроміси ви маєте на увазі з Україною, з Україною, так. Бо вони дуже, це, для них це дуже болюче питання, можливість втрати... Щоб не втратити ту частину ринку. Так, свою частку, а вона не чимала. І оці два роки, це ж і, ну, так що, ну, рік, а то це щонайменше, а то і два, то американців є час збільшити свою присутність. Потім їх виштовхувати росіянам буде дуже важко. Тому багато є аспектів, і Газпрому створено проблеми. Для нас це позитив, оскільки це дозволено нам укласти транзитний контракт. І а що далі, будемо подивитися. Пане Сергію, ну і звісно, щодо контракту хотілося б почути вашу оцінку, який було підписано наприкінці 2019 року. Наскільки ці умови стали максимально можливими для України в тих умовах, які, ну, власне, були? Насправді там три контракти. Три домовленості. Перший – це угода між «Нафтогаз» і «Газпром» про основні аспекти експлуатації нашої газотранспортної системи, ну, забезпечення транзитного режиму. Друге буде технічне, я от не знаю, уклали, не уклали, немає інформації, між «Газпромом» і оператором ГТС про технологічні аспекти. Це моменти, зв'язані з прийомом передачі обсягів, заміри, дотримання технічних режимів і так далі. Це буде оператор підписувати, чи я не знаю, чи підписали. Ну, скоріш за все, вже підписано, оскільки там проблем нема. Це стандартна угода, яка, в принципі, існувала. Технічна, так? Да, так що я думаю, що вона підписана, але інформації поки що не було. І третя угода – це, скажімо, мирова угода з спірних питань, пов'язаних з судовими процесами. Ну, от, певно, її хотілося почути вашу оцінку. Ви знаєте, я ж всі три угоди, вони не опубліковані. Ну, вони, і можна судити тільки зі слів, а причому вони різняться. Міністр сказав одне, Коболєв сказав трошки
не скажу, що принципово, але до певної міри відмінне від те, що сказав міністр. І ще є коментарі причетних осіб. І є певні розбіжності. Щодо... Наскільки сильно ці нюанси можуть впливати на кінцевий... Стосується, перш за все, розбіжності стосуються обсягів та цін. Тому що отут проблема. Ну, сказано було, що начебто на сайті НКРЕКП транзитні ціни опубліковані. Я так уважно подивився і не знайшов, чесно кажучи. Ну, можливо, там нема на першій сторінці, там значить, жирненьке, все, значить, треба десь порити. Ну, можливо, я таки не докопався, але я так не знайшов. Тарифи, ну, що можна зробити висновок? Що це буде за європейськими принципами і на конкурентних засадах. Отут є, вбачаються проблеми, пов'язані з тим, що конкурентні напрямки – це через Росію. Які вони цифри будуть давати, явно занижені собівартості, і як це перевіряти, і як це рахувати, я не розумію. Ну, але кажуть, що домовилися… Тобто поле для маневрів для Російської Федерації. Поле для маневрів і спекуляцій можливих на перспективу. Тому тут треба бути обережним. Мені що, от яке занепокоєння в мене є? Значить, сказано, що оці 3 мільярди, які були, виплатять росіяни грошима, а Україна, значить, сторони відмовляються від претензій і позовів за іншими. Чи входять сюди позови не транзитні, а з активами кримськими, за якими зараз Нафтогаз судиться? З моєї точки зору, відмова від цього, вона не прийнятна. Ну, тому що можуть бути юридичні наслідки, так? Розумієте, «Газпром» – це ж компанія комерційна, а це питання, вибачайте, це політичне питання. Це питання Криму. І «Нафтогаз» ніяким чином не мав права відмовляти. А тут з того, що сказали, не зрозуміло, чи входить до тих позовів, від яких відмовились ті. А ці речі будуть достеменно опубліковані? А от вони кажуть, що це секрет, і вони не будуть публікувати. Комерційні питання, це дійсно, вони можуть. Тарифи там і так Містити далі. Хоча виходячи, це зазвичай, ну як там, німецькі оператори і так далі, коли в них це, ну, таке рутинне питання, вони дійсно можуть все це дозволити. У нас, вибачте, це питання політичне. І такий резонанс в суспільстві, я думаю, що було б розумно все це опублікувати. Ну, особливо от щодо тих питань, про які я сказав, щодо яких позовів знайшли до мирову угоду і так далі, і так далі. Це дуже важливо. Друге питання, яке мене також непокоїть, чи не досягнутий компроміс на основі того, що Україна зобов'язалася виплатити по кредитах Януковича. Оці 4 мільярди, це також було б абсолютно невірно зв'язувати ці два питання, оскільки це питання, знову ж таки, пов'язано з анексією Криму. І там Україна мусить зв'язувати ці, повернення цих кредитів з агресією тоді, кримською, а ніяким чином не зв'язувати їх з газовими проблемами. А у мене є побоювання, що це, якщо і неофіційно, то яким чином кулуарно могли досягнути такі думки, що вони виплачують ці 3 мільярди, а ми зобов'язуємося покрити ті. Пане Сергію, маємо завершувати. На завершення скажіть, будь ласка, підписання цієї транзитної угоди дозволяє Україні певним чином видихнути і займатися іншими питаннями, зокрема нарощуванням видобутку і таке інше? Чи все ж таки навіть наявність цієї угоди це не менш хитка ситуація? Ні, вона буде працювати, поки не буде Північного потоку. Це однозначно. Оскільки поки нема Північного потоку, росіянам наша ГТС потрібна. Як з'явиться Північний потік, треба бути, ну, мій досвід роботи в НАК «Нафтогаз» каже, що 100% будуть якісь провокативні дії. Знову ж таки, звинувачення, значить, абсолютно прозорість мусить бути з інформацією щодо транзиту, оскільки як тільки ГАВ піймають, зразу звинувачення буде в крадіжках газу традиційні і так далі, і так далі. І дуже небезпечний момент, ну, я не бачив, не можу, але це ось цими альтернативними маршрутами розрахунків транзитних ставок. Тут теж треба дуже і дуже велику увагу. Сильні сторони економічно в Україні є для от... Ну, сильна сторона, що у нас буде. Ми не втратили, принаймні, частину грошей. Тобто, у нас є час на, скажімо, проведення реформ, оскільки ми б мали серйозну дірку, десь 3 мільярди в бюджеті.
це було б дуже неприємно для економіки країни. У нас є от 5 років на передиху, а далі будемо подивитися. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань, був гостем парламентської студії. Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі.